Здавалося б, я стою на рівному асфальті. Але насправді ні. Тут, на в'їзді до вулиці Первомайського, 5, біля шлагбауму, утворилося глибоке провалля. Його непомітно, і саме тому воно підступне. Воно вже сягнуло в глибину більше 10 сантиметрів і продовжує збільшуватися. Вимірюємо точну глибину провалля за допомогою рулетки. 14-15 сантиметрів. І це за 2 місяці така? Це за 2 місяці. І 14-15 сантиметрів – це вже не є просто ямкою, а це вже є дорожнім препятствием. Яма почала утворюватися в жовтні, після ремонту труб. Дорогу розрили саме в цьому місці. Після цього яму закопали, засипали щебенкою, все було заасфальтовано, все було гладко, ровно, потім почало просідання. Навіть знаючи про впадину, об'їхати її неможливо. Коли машина з'їжджає, вона провалюється в цю яму і виходить, як удар весом машини, як молотком б'є. І вона все глибше і глибше. Людина, коли заїжджає, вона ж не бачить, якщо стоїть вода, там же ж не видно, є там яма чи нема там ями. Пройти пішки до двору, особливо в дощ чи ожеледицю – справжнє випробування. І якщо тут буде калюжа, то а можна впасти. Тільки дощ, тут завжди калюжа. Не дуже добре ходити тут. Люди йдуть і всі падають. Учитывая, що в домі живуть в основному бабушки. Найгірше доводиться підопічним Українського товариства сліпих, що проживають у сусідньому будинку. Людям з вадами зору дуже важко ходити в таких місцях. І якщо вона промахнулась палицею, вона стає і травмується. В результаті маємо або перелом, або якусь травму руки, ноги. Мешканці кілька разів залишали заявки за номером контактного центру міста Києва 1551. Безрезультатно. Ми звернулись до керуючої компанії Печерського району. Комунальники обурені. Після ремонту труб проїзд був заасфальтований на швидку руч, тому й виникло провалля. Їм треба було зачекати, щоб воно страмбувати сіло, тоді вже зверху асфальтувати. А вони наверх асфальт положили і воно просіло. Спочатку по технології треба утрамбувати, дати слой піска, щебенки, привезти як по технології положено, а після цього асфальтувати. Просіло. Ну, коли ви звернули, ліквідували цей провал. Півгодини і яму засипали. Комунальники запевняють, нового провалля не допустять. Щоправда, асфальт збираються вкладати аж навесні. От як люди ходитимуть по такій поверхні? Щебенка, а зверху це гарцовка. Воно катається зараз і воно буде так наподобі бетона. Наступного разу ми завітаємо до цього двору навесні, аби побачити, сподіваємося, рівний заасфальтований проїзд. Наталія Парубоча і Вартові столиці.